Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський потяг зійшов з рейок на Брянщині, неподалік від кордону з Україною. Про це повідомив губернатор Брянської області Олександр Богомаз у власному телеграм-каналі. За інформацією очільника цього російського регіону, потяг перевозив паливо і будівельні матеріали. Очевидно, що ця історія із вибухом потяга засвідчує, що рейкова війна, яка до цього часу відбувалася на території Білорусі, переміщується і на територію Російської Федерації. До речі, у Санкт-Петербурзі сьогодні також говорили про так звану диверсію. Однак там мова йшла не про потяг, а про підрив лінії електропостачання. Можна впевнено говорити, що без того, щоб Росія не позбувалася своїх ресурсів, які вона використовує для війни з Україною, або для створення інфраструктури у окупованих українських регіонах, сподіватися на швидке закінчення війни не варто. Повідомлення про вибух потяга на Брянщині сусідять у інформаційних мережах із жахливими кадрами з Павлограду. Як відомо, саме по цьому українському місто двічі за останню ніч були нанесені російські ракетні удари. Постраждала не тільки промислова зона, але й 19 багатоквартирних і 25 приватних будинків. Мова йде про новий удар по місцевому населенню. І якщо губернатор Брянської області підкреслює, що постраждалих під час вибуху потяга немає, ми можемо говорити про те, що кожний вибух по цивільних будинках в Україні призводить до загибелі і поранень людей. Так що кожна цистерна із паливом, яка може бути знищена під час підриву російського потягу, це гарантія того, що до когось з громадян України не прийде смерть. Саме тому, до речі, таким важливим був підрив бази з паливом у Севастополі. Адже для російських окупантів дуже важливо мати ресурси для оборони своїх позицій на окупованих українських територіях. Ну і, звичайно, всі ці дії мають змінити характер самої війни. Вчора війна на території України. Потім рейкова війна на території Білорусі, тій самій території, яку її окупаційний очільник, мерзотник Олександр Лукашенко надав своєму союзникові Володимиру Путіну для нападу на нашу країну. Тепер, як бачимо, розгортається рейкова і диверсійна війна на території самої Російської Федерації. І є дуже важливим, щоб окупант не відчував себе безпечно ніде. Мова йде не тільки про людей у військовій формі, які стали справжніми катами для українських громадян, символом злочину, грабіжництва і насилля. Мова йде і про тих громадян Російської Федерації, які палко підтримують людиноненависницьку політику російського президента Володимира Путіна. Тому що вважають, що їх війна проти України не може торкнутися. За власним досвідом, я можу сказати, що дискусії про припинення війн на Кавказі у російському суспільстві розпочиналися тільки тоді, коли росіяни зустрічалися із безпосередньою терористичною небезпекою і усвідомлювали, до яких наслідків може призвести зухвала політика їхнього керівництва.
Але в ситуації, коли ніхто у Москві та інших містах Російської Федерації не стикався із війною, більшості громадян Росії було абсолютно начхати на долі власних співвітчизників, які жили у республіках Північного Кавказу і перетворилися на мішень для злочинної і жорстокої російської армії, яка, як ми розуміємо, і там поводила себе приблизно так, як сьогодні поводить на українській території. Таким чином, у жах війни має бути втягнута і російська армія на території Російської Федерації і окупованих регіонів Росії, і російське населення, щоб воно якнайшвидше усвідомило наслідки злочинних дій президента Росії Володимира Путіна, його криміналізованого оточення, військових і російських пропагандистів, які переконують своїх співвітчизників, що вони будуть просто свідками злочинів власної держави і їм самим нічого не загрожує. Логіка війни завжди полягає у тому, що вона діє за принципом бумеранга. І кожному громадянину Російської Федерації, який продовжує бути прихильником російського президента Володимира Путіна та інших військових злочинців, варто це усвідомити аж до того моменту, поки його не мобілізують до лав російської армії, і він повернеться додому для урочистого чи не дуже урочистого поховання десь на провінційному цвинтарі. Варто усвідомити до того, як рейкова війна та інші спроби позбавити Російську Федерацію її ресурсів стануть смертельним ударом по його власній безпеці. Можна сказати, що майбутнє громадянина Російської Федерації не тільки у руках Володимира Путіна. Воно і у руках тих російських громадян, які будуть здатними усвідомити наслідки цієї жорстокої і жахливої війни. Зараз, звичайно, здається абсолютно неможливим, щоб хворі на вірус шовінізму росіяни усвідомили всю небезпеку для самих себе. Однак сутність принципу бумеранга з того і складається, що рано і чи пізно населення держави-агресора починає розуміти, в яку багнюку воно потрапило, дякуючи тим рішенням, які були ухвалені у Кремлі, коли розпочиналася велика війна проти України. І можна чітко сказати, що підрив потягу у Брянську може бути тільки на початку рейкової війни і проти російських окупантів і за знищення їхньої ресурсної бази. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам!